Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкт «Prime Time». У студії працює Наталя Болдинська. Це була наймасштабніша техногенна ядерна катастрофа у світі. 26 квітня 1986 року сталася аварія на Чорнобильській атомній станції. І участь в її ліквідації, в ліквідації наслідків брали понад 600 тисяч чоловік. Всі вони отримали величезні дози опромінення. І, на жаль, багато хто не дожив до сьогоднішнього дня. Але кожного року 26 квітня ті, хто вижив, обов'язково приходять до меморіалів пам'яті, щоб покласти квіти і вшанувати своїх загиблих товаришів. Власне, про те, чим живуть сьогодні ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, як допомагає їм держава, та про найстрашніші спогади того дня поговоримо сьогодні з гостями нашої студії. До нас завітала голова правління громадської організації «Колір Чорнобиль-86» Наталя Воробєй, а також ліквідатор аварії на ЧАЕС Володимир Федосенко. Доброго вечора, панове. Доброго Рада вечора. Вас вітати тут. На жаль, привід сумний, але тим не менш не можемо забувати про такі страшні насправді події. Знову ж таки, щоб вони не повторювалися, ми неодноразово в цій студії говоримо, згадуємо так події минулих часів з тим, щоб доносити і молодому поколінню, і школярам, і, власне, всім людям, хто що ще, можливо, не знає навіть з цього приводу, тим більше, що, на щастя, є ще живі свідки тієї трагедії, тієї катастрофи техногенної, яка сталася. І сьогодні ми про все це поговоримо. Пане Володимир, давайте з вас, власне, і почнемо. Коли сталася аварія, вам було 20 років. І що було в той день? Як ви долучилися як ліквідатор? Коли саме? У 86-му році я служив у військовій частині 74-81 місто Кишинів. Два часи ночі нас підняли по тривозі і відправили, з'єднали з Одеським полком і відправили в місто Київ. Там щось говорили, от коли розповідали? Що відбувається? Нам тільки, коли була тривога, сказали автомати не брати, брати тільки АЗК і противогази. Угу. І вже в той момент я вже почав розуміти, куди нас відправляють. А ви вже знали про те, що в Чорнобилі щось сталося? Чули. Тобто вже якась інформація, бо це ж сталося вночі і тоді мобільних телефонів не було? Вибачте, будь ласка, на даний момент нас тоді підняли по тривозі, а через 4 дні вже третя тривога, і нас потім вже направили в Київ. Я тобто ви приїхали в Чорнобиль через 4 дні після? Через 4 дні, ага. І то не дуже, де сразу я попав в Чорнобиль. У нас ще, як сказати, там перестановки. Угу. Мою бойову техніку забрали автобуса, дали мені бензовоза, і вже на бензовозі я видвинувся в район дислокації міста Полеска. Вам щось пояснювали, що від вас потребується? Нам тільки видали средства защити, маски оці. І ми в них, можна сказати, цілодобово ходили. Але вам говорили, що сталося, яка у вас задача, тобто що взагалі пояснювали? Моя задача була забезпечувати паливом бойову техніку. У мене був батальйон по охороні 10-кілометрової зони. Я от хочу фотографію показати. У вас є фотографії, будь ласка, це як вже ілюстрації, так? Це я був молодий. Да, а ви подержіть, да. Потримайте, да. Покажіть нашим глядачам. Угу. Оце мені було 20 років. Це якраз от да, той період, да. Так, да. Саме 86 рік, квітень, да. І 10-кілометрова Чорнобильська, да, зона. У мене, я не тільки в 10-кілометрові, як би вам сказати, в мене було 4 роти і 4 караулки. І їздили в різні точки, так забезпечували? Це мені все треба було їздити кожен день, обезпечувати паливом бойову техніку. Як в роті, так же ж і в караулці. Вам щось розповідали ваші побратими, ваші, ті, хто служив разом з вами, які були, можливо, ближче навіть до реактора? Якась інформація була у вас взагалі? Вони не були. Я, мабуть, більше був, чим вони. Бо в мене бувало таке, що щоб мені об'їхати, був у нас такий населений пункт Денісовичі, а в Дітятки це мені треба було об'їхати по кругу, кілометрів 250. Угу. То хлопці відкривали периметр запрещений, і я через, виходить, в'їжджав через Чернобиль, через Прип'ять, через Чорнобиль. Ви розуміли, що це? Розумів, звісно, розумів. Ви вже знали про те, що там відбулося, які наслідки? Діло в тому, що військовий не може їздити сам, все время є старший.
этого, со мной їздив прапорщик. То, звісно, розуміли. У мене був і накопитель, і этот був. Дозиметр якийсь? Дозиметр був, да, мені прапорщик подарував. Що фіксували ці прибори? Ви бачили, що там? Фіксували. Багато що фіксували я. За всю свою службу пробув я там цілий рік. Тобто рік ви були без вихідних, без відпусток? А де ж ви бачили в армії вихідні? Тобто повністю після Чорнобиля ви були в цій зоні? Цілий рік там, так. Чи було вам взагалі, особливо на початку, страшно від того, що відбувається? Страшно не було. Ну, відчував я, так як казали, бо я ж багато общався і з людьми, які сверхсрочно призвані були, то от, оце казали, металічний припис, то я це відчував. А які ще були проблеми зі здоров'ям, які проявилися? У мене я ще там попав в Полєска, лежав я з отітом. Прямо там, в Чорнобилі. Ну, не в Чорнобилі, а в Полєску, ПГТП з Полєськими. Це також було як реакція? Чи... Я не знаю, чи це реакція була на... Опромінення? На опромінення, не скажу. Щось, якимось чином вас підтримували, з точки зору не лише там засобів захисту, а, ну, можливо, щось давали для виведення радіації, якісь препарати, чи, ну, я не знаю, харчування чесно, спеціально? Чесно, не скажу, не нічого знаю. Нічого такого, не? У мене такого нічого не було. Одне, що... Та я нічого не бачив, я все время встав, заправив бензовоза і поїхали. І так в мене бувало за день по 2-3 машини я. Бо пані одну машину не вийшло. Як що ви пам'ятаєте про ті події і яким чином ваша сім'я пов'язана з Чорнобилем? Знаєте, я тоді ще була студенткою інституту, мені було майже 19 років, чоловіку було 21, і це був дзвінок матері, тоді ж не було телефонів мобільних. В 4 ранку по телефону сказала, що у чоловіка є повістка, потрібно прийти в військкомат. Чоловіку сказали, що призивають, ну, на роботи, там потрібно, за Чорнобиль ще не було розмови. Але ми вже знали, що відбулася така серйозна трагедія, тому що, ну, родичі живуть у місті Києві. Ви знаєте, для мене це було, ну, дуже тяжко. Тобто ви розуміли, навіщо його призивають? Ну, так, да, я вже розуміла, тому що я мала, тоді у нас було навчання з оборони, ми були медичними сестрами запасу, да, і розумію, що така радіація, як воно може бути. Але чоловік з Іванкова перезвонив, тоді мені знайшов деякі змогу перезвонити, сказав, не хвилюйся, все добре, все дуже хорошо, все та. Але знаєте, коли показали по телебаченню, його сльози бігли, тому що розумієш, всі в військовій формі, там хлопці, да, кому кожен сказав, що це все вирішиться, це не проблема, воно закінчиться. Але коли він прийшов, це було дуже важко, це були носові кровотечі, болі в суставах. А скільки він пробув там? Він там був 40 днів, він перебував в Товстому лісі. Вони перебували, це був спецбатальйон особливого призначення, 34-102 і максимальна доза промінення в нього був. Тобто він безпосередньо був біля реактора? Так, да, вони там було недалеко, геть вони розташували в цьому лісі, там була виселена зона, тому що це була 30-кілометрова зона, і вони возили туди цемент. Деякі були випадки, що хлопці ламався транспорт і знаходились прямо біля реактора. Ну, були такі. Ну, слава Богу, приїхав, але це відразилось на нашій родині особисто, тому що у нас народилися двоє дітей, які мали статус, але після 17 років це все втратилося. І так стосується кожної родини. Так, от у Демона Спановича теж народилась донька, і теж вона втратила статус. Тож наші діти на сьогоднішній день не мають ніякого соціального статусу. Хоча безпосередньо постраждали, да, також, да, бо наслідки для здоров'я, да, вони, да, є, да, так чи інакше. А вони зараз боліють. Вони боліють, і дуже таке проблематичне питання тим, що не можуть, у нас покоління повинно продовжуватися, а ось такого не відбувається, це чисто. Як держава підтримувала вас до 18-го року? Наскільки ви були задоволені тими виплатами, тою підтримкою, яка була, і як є зараз? Ви знаєте, ну, от наша громадська організація постійно, ми от перебуваємо, з Мінсоцполітики переписуємося, вносимо зміни. От ми 3 роки писали з нас, виконуючи обов'язки голови Всеукраїнської спілки, Атаманчук Василь Іванович, я разом, ми розробляли оці зміни, які до положення 12.10, для того, щоб осучаснили. З 1 грудня відбулося осучаснення оцих пенсійного забезпечення. А що це мається на увазі? Тому що заробітна платня
бралася 2006 року. А ви маєте на увазі, як проіндексована? Так, да, проіндексована, да, 2014, 15, 16 рік вона була проіндексована от на сьогоднішній день. Які виплати є на сьогодні, зараз, от що забирають? На сьогоднішній день це пенсійне забезпечення, це допомога на харчування виплачується. Ну, в цьому році не буде, мабуть, санаторно-курортного лікування, ну, тому що в країні ось таке. Дякувати Богові і нашій державі, що на сьогодні хоч у нас трошки краще покращило з пенсійним забезпеченням. Тобто у нас є змога отримувати пенсію по статті 54 частини 4. У нас і вдовам підняли трохи пенсійне забезпечення. Індексація пройшла ж 1 березня. І 59 стаття, але ми зараз не говоримо, що вона мала закон прямої дії. По відношенню, вона там і має формулу, згідно постанови КМО, але хочеться, щоб вона мала закон прямої дії. Ось такого. Я думаю, що нас почують, нас не так багато стає кожний з кожним роком. Так? Да, да. Бо цим людям вже, в принципі, в середньому, якщо їм там по 20 було як мінімум, то вже їм да. близько 50 і більше, так, тому що різні так. були. Різного віку люди. На сьогоднішній день наскільки згуртована спільнота чорнобильців України і чи не втратили з часом зв'язки між собою? Знаєте, ми, у нас є Чорнігівська, Львівська, Івано-Франківська, з Лубнами, ветерани Чорнобиля, ми спілкуємося, да, зустрічаємося, передзвонюємося з Києвом. Тому що це наша проблема, ми хочемо її разом вирішити. І обов'язково, якщо це Zoom, то ми все дзвонюємося і працюємо. Зараз, розумієте, яка обстановка, їздити не можемо відвідувати. Але ми постійно передзвонюємося, підтримуємо, пишемо листи, звертаємося, підтримуємо один до. От буквально недавно було таке питання, у нас музей Чорнобиля в Києві, да, там стало питання по експозиції. І зазванювалися з заслуженим художником України Гайдамакою. Він просив підтримати його, і дійсно Кривий Ріг підтримав. Завдяки народному депутату Олені Володимиру Криворучко, вона туди втручалася, і вирішення було питання, розклалася робоча група, ну і виставка залишилася. А що ви, до речі, принесли, які матеріали? Знаєте, дуже я бачу чорно-білі фото. Так, да. Це Володимир Степанович, я показувала це фото, да? Його. Це моя бойова біля техніка. Машин, да, це так. Я хочу показати оце мій чоловік, ну їх дуже багато, да? Військова частина 34-102, оце був якраз концерт відбувався, приїхали до них оці хлопці всі в військовій формі, ну тут чоловіка майже не видно, ось він тут сидить. І оце його товариш, який був напарником, вони возили цемент, цикліт, це Цика Віктор. Чи фото, і фотографували, не були фотографи, які... Так, да, не було, розумієте, свої любительські фото, так, да, було. А все просили показати ту ж Шафару з Марії, в неї тут брат. Тут зображений теж в неї брат, в неї чоловік, і брат тут був військова частина. Це фактично люди, чиїми руками було збережено і врятовано життя багатьох. А за речі, за руки. Ось я хочу показати ці руки. Дійсно, руки ліквідатор аварії на ЧАЕС, це Розумнюк Леонід Ігнатійович. Ось до чого приводить цей атом. Це вже наслідки, да, наслідки. Так, після, так? Да, так, да. Наслідки після. От я хотіла дуже, щоб подивилися на це. Як називає? Тобто це як... Це хвороба. От він, в нього було іскусственне... Да, оце казали все, що це... Ну, те, що привело, да. Опромінена кожа. Ось це він в лікарні. Ось я хотіла, щоб його показали фото. Ось це він в лікарні. Це те, як з чим багато чорнобильців стикаються вже багато років по тому. Да. Це, так, це тому? Проблематика така, що... кісткове, судинне, оце те, що у нас відбувається. А це хотіла показати фото маленької дівчинки. Вона вже не дівчинка, а вже це вона мешканка Прип'яті, а вона зараз мешкає в нашому місті. Гончаренко Наталя Вікторівна. В неї родина, тато і мама ліквідатори, і чоловік ліквідатор. І в них народилась дитина Ганечка. Теж, вона теж має сьогодні статус, але це вона своєю подругою. Подруги вже її немає. На жаль, так. Да, тобто це діти, які також отримали величезну дозу опромінення, да, бо були вони поруч. Вони навчалися в школі, нічого не розуміло, що відбувалося. Ось так. Але на сьогодні статус діти чорнобильців, він знятий як такий, так? Ні, він є, до 18 років, ні, закон же ж є. 796-12, він працює, він є статус, ну, після 12 наші діти, ті, які народились від ліквідатора, на сьогоднішній день, ну, соціальні. Якоїсь підтримки не мають, на жаль. Хоча її потребують, да, по здоров'ю, да, багато. Нам би хотілося, щоб, звісно, якесь було медичне забезпечення. Ви якось просуваєте це питання? Ну, я маю на увазі. Да, ми пишемо, звертаємося, спілкуємо, да, розумієте?
сьогодні такий стан на сьогодні. Я думаю, що нас почують. Дуже хочеться вірити, що зміниться покращення. Але ж ідуть же ж зміни до покращення. Я думаю, що це буде. Кожного року 26 квітня чорнобильці так чи інакше приходять до пам'ятних меморіалів вшанувати загиблих своїх товаришів, покласти квіти. Скажіть, про що зазвичай на таких заходах спілкуються люди? Чи згадують самі чорнобильці ті часи, чи навпаки хочеться поговорити про щось інше? Пане Володимире, як, що ви скажете? Звісно. Все одно, навіть стільки років по тому, все одно... Треш, звісно, спомінаєш. Хоча, особливо мабуть... в такі дні спомінаєш, як воно все було це. А що для вас, який спогад для вас був найтяжчим, можливо, найстрашнішим? Багато було там. Було таке, що троє суток вивозили топливо, тому що треба було його забрати з Бородянки. Було таке, що заливали втору роту, заливало в нас, ну, почав сніг сходити. Почало заливати роту, що в казармі прямо стояла вода. У нас казарми були такі, палатки натягнуті. І прийшлося строїти дамбу. Тоже троє чи четверо суток ми возили пісок. У мене є награда за те, от генерал-лейтенанта Олексія. Ну, медалі нема, звісно, десь я її потеряв. А этот. І за те, що бензин топливо возив, теж мені дали були 10-денний відпустку. Так. Їздив я додому. А за то дали мені оце ж за отличие службі, бо второй ступінь. За те, що дамбу тоді строїли. Як провели сьогоднішній день? Які заходи були? Я знаю, що був флешмоб, все ж таки влаштували зустріч також. Розкажіть детальніше. Ну, ми завжди до цього готуємося, тому що це для нас пам'ятна дата. Зібралися студенти педагогічного університету, прийшли студенти автодорожного технікуму, прийшли закладу. Були в нас вдови, діти, ліквідатори аварії, самі ліквідатори були. Знаєте, для нас це завжди, ми говоримо про це дуже боляче, але ми разом можемо пам'ятати поіменно кожного з ліквідатора. Сказати. В Кромрозі їх на сьогодні приблизно скільки залишилось? Я не скажу, скільки ліквідаторів, але скажу, скільки взагалі постраждалих. 3000 у нас 600. Це враховуючи і дітей, і постраждалих, да, всі категорії, яка на сьогоднішній день. Має відношення да, і до статус. До статусу, от іменно. Ми кажемо про статус. Наскільки багато людей сьогодні прийшло? Ну, у нас до більше 40 прийшло людей. Це плюс-мінус ті, що зазвичай приходять, так? Я розумію, є якийсь актив? Є актив, приходить, так. Да, приходять, знаєте, захворіли, перезвонили, але хвилюються, ви ж там не забудьте, ви скажіть, знаєте, для кожного, ой, ви там щось не сказали, там це. Знаєте, для людини головне, щоб його почули. Не то, що там от сказали хоча б слово, прізвище вже почули і вже що раді, не забули, да, що, да, да, бо що насправді, як зараз наші воїни віддають життя за незалежність, тоді фактично ліквідатори стали на захист всього народу українського. І... Знаєте, у мене в самої теж племінник погиб під Харковським напрямком. У нас є Сергій Мороз, він тяжко хворий, да, він перша категорія. У них теж загинув син під не Бахмутом, а Горловкою. Мама втратила сина. Розумієте, сина втратила, і чоловік дуже в тяжкому стані. Ну, вона, знаєте, такий позитив, вона коли не позвонила, вона, я тримаюся, я все витримаю, я зможу. Така сильна жінка, я завжди казала, треба впевнятися українська жінка, тому що завжди, завдяки цій жінці, виноситься все на руках. Вона все витримає, все зможе. І сьогодні був флешмоб, я так розумію, також для підняття якогось такого настрою для жінки, для жінки, для української жінки, щоб українська жінка могла витримати все. А якщо що це був за флешмоб? Ми казали, запали свічку пам'яті. Ми хочемо привернути увагу молоді нашого міста, людей, мешканців нашого міста. У нас ж дуже багато, коли і переселенці переїхали з ним, щоб почули, що припам'ятаєте. Якщо б не 86-му році не ці хлопці, мабуть, кожного з нас не було. Народжуються діти, життя подовжується. Наші хлопці зараз захищають нашу рідну землю, Україну. Зараз цього всього, власне, тоді стояли ті молоді хлопці. Да, в той час були вони, а зараз вони вже в такому, що вони вже дідусями поставали. А сьогодні черга прийшла їхніх дітей та онуків. Зараз я пропоную подивитися, в нас є відео про те, як відбувався флешмоб і акція пам'яті в день аварії на Чорнобильській АЕС, а потім ми повернемося до нашої розмови.
це був проєкт «Прайм-тайм» на першому міському. І сьогодні в нас у гостях були голова правління громадської організації «Колір Чорнобиль-86» Наталя Воробей, а також безпосередньо ліквідатор аварії на ЧАЕС Володимир Федосенко. Я дякую вам за те, що прийшли. Дякую за ваші розповіді. Це дійсно дуже цінні спогади. Дякую нашим глядачам за увагу і до зустрічі в ефірі.